Бачимо наречених одіти в традиційні народні костюми. Зокрема, можна звернути увагу на сорочку жіночу, оздоблену вишивку білим по білому, застосовуючи техніку вирізування. Також цікаві є весільна коронка парта, виготовлялася з кори дерева, і яка обшивалася різноманітними, знову ж таки, прикрасами, дзеркальцями. Могли бути дві-три низки монет. Але цей головний убір наречена одягала вже після вінчання. До того і жених, і наречена мали на собі вінки з барвінку. Плели свашки, хресні, спеціальні вінки із барвінку, у які за народною традицією треба було обов'язково вшивати червону нитку, копійки, тут є копійка, і обов'язково у весільний вінок літався часник. Я трохи, бачите. Ця експозиція у музеї архітектури та побуту демонструє обряд благословення наречених. Ікона, колачі, вино. Так, на Закарпатті батьки вітали молодят. На виставці заміжжя її личить. Експозиція стала головною. Виставка знайомить усіх охочих з окремими весільними обрядовими діями, весільною атрибутикою, вбранням наречених інших районів області. Найперше – це костюм нареченої, він із Хуського району, тобто представляє долинян Закарпаття. Наречений він був вбраний у також у світлий костюм, такий домотканий, вишитий вишивкою, зазвичай також білим по білому. Також на виставці ми намагалися представити взагалі і інші регіони Закарпаття, а саме і Бойків, і Гуцулів, і населення села Хижа Виноградівського району, яке якраз межує із Румунією. Виставка є результатом спільної дослідницької роботи науковців Закарпатського музею народної архітектури та побуту, повітряного музею Сатумари, Румунія та музею української культури у Свиднику, Словаччина. Кожна країна представила свої обряди. Румуни акцентували увагу на затишці нареченої. Наші румунські партнери демонструють на цій виставці процес, доволі довготривалий процес плетіння весільної зачіски нареченої, характерної для регіону ОАШ Повіту-Сатумари Румунії. Робилося це за два дні до весілля. Майже 16 годин могло тривати цей процес. Спочатку робилася зачіска, до неї впліталися різноманітні прикраси, вовняні нитки, бісер. Аби не пошкодити зачіску, нареченій доводилося спати на столі. А власне, вага такої зачіски могла сягати 10 кілограм. А от словацька сторона у світлинах зобразила весільне застілля й забави. Виставка вже експонувалась у Словаччині, планується її відкриття у Румунії. А от в Ужгороді її відвідати зможуть всі охочі до 2 жовтня.